15-річному курсанту Державної морської академії Данилові Кудінову випала честь першому оголосити текст присяги на вірність Україні та морським традиціям. Юнак приїхав на навчання із сусіднього Миколаєва. Обрати професію моряка йому допомогли близькі. Мені ця професія подобалась, і у мене, так як у мене два двоюродних брата служили в Криму і на Україні на середньому десантному кораблі Юрій Оліфіренко. І от вони мені порекомендували, і я вибрав собі цю професію. Після того першокурсники складають окрему неформальну присягу на вірність своїй професії. У мене папа моряк, дядя моряк, дедушка був моряком. Ну, клятва була здавати волнительно. Присягнули на вірність Україні близько 2000 курсантів морської академії. Підтримати майбутніх моряків на схилах Дніпра зібралися багато херсонців, рідних та друзів. У мене вже старший просто вчиться вже в академії. І там для мене вже второе посвящення. А старші курсанти вітають молодших цією посвятою. Настанови, які дали ми сьогодні першокурсникам, нашим курсантам, це гаряче любіть свою батьківщину, зберігати вірність Україні, своєму учбовому закладу, володювати навичками, знаннями, також бути вірними своїй майбутній професії. Херсонська морська академія цього року відзначає 185-річчя від дня заснування. За цей час освіту тут здобули понад 50 тисяч випускників. Це судноводії, механіки, електромеханіки та капітани далекого плавання. Не хотілося б їм побажати 7 футів під кілем. Дійсно, хлопці вибрали правильний шлях. Можливо, складний, але той шлях, який дасть можливість забезпечити потім сім'ю, дасть можливість чесно заробляти, дасть можливість реалізувати себе в майбутньому. Завершилась церемонія морською традицією одяганням новачкам гюйсів, комірців-моряка. Новому поповненню одягти! Тетяна Савуля, Сергій Сиротюк, Херсон, 5 канал.